Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашко. Парламентський інтенсив. Депутати планують голосувати 2 тижні поспіль. Скільки десятків законів хочуть ухвалити і які? Пожили і досить. Переселенців у Харкові змушують покинути тимчасові помешкання. Хто і навіщо? На чесному слові, у Черкасах будь-якої миті може обвалитися житловий будинок. Чому чиновникам байдуже? Попереду усієї планети. Європейці більше за всіх у світі полюбляють хильнути зайвого. Що п'ють і чи прагнуть кинути? Законопроект про імпічмент президента стане ключовим на цьому пленарному тижні у парламенті. Його планують розглянути у четвер. Депутати, як і раніше, налаштовані працювати стаханівськими темпами. Причому другий тиждень поспіль. Що іще планують ухвалити, знає Олена Зоріна. Наче програма, інтенсив обранці не збавляють обертів. 36 законопроєктів тільки упродовж цього тижня і трохи більше наступного. Ключовий документ, що анонсують, законопроєкт про імпічмент президента. Його вже схвалив профільний комітет, а під куполом розглянуть у четвер. Це той самий законопроєкт про імпічмент, про який багато говорилось в Україні, але вперше ми будемо його розглядати, голосувати. Це буде окремий документ. У «Батьківщині» і «Європейській солідарності» не розуміють, навіщо вигадувати велосипед. Кажуть, процедура вже прописана у законопроєкті про тимчасові слідчі комісії. Його ухвалили попередники з минулого скликання, але досі чомусь не підписав президент. Нинішній проєкт, вважають, усе лише ускладнить. Закладається така процедура, де збільшується кількість тих депутатів, які мають за це проголосувати, яка робить навіть не в умовах однопартійної більшості цей закон неможливим до реалізації. Там, знаєте, назва одна, зміст абсолютно інший. Депутати знову хочуть працювати шаленими темпами. По п'ятницях теж будуть звичайні засідання. Традиційну годину запитань до уряду скасували аж до середини жовтня. Обранці обурюються, спікер виправдовується, витрачати час на це немає сенсу. Урядовці загрузли в роботі. Зараз йде дуже ретельна та така глибока робота щодо підготовки проєкту бюджету на 2020 рік. І до 15 вересня уряд має внести його до Верховної Ради України. Тому зараз на початку роботи відволікати урядовців та запрошувати не до кінця в ефективний процес – ми вважаємо за некоректний. Але бюджет обранці почнуть розглядати наприкінці наступного тижня. Про основні параметри поки ані пари з вуст, та опозиціонери вже мають свої пропозиції. Проект бюджету буде внесений в п'ятницю, 20 сентября, і розглянутий. Звісно, у нас будуть пропозиції, у нас вони вже є, які стосуються невиплат таких чрезмерних силовикам, як це було в минулі роки, і направлення средств сэкономленных там на социальные нужды людей, в том числе, вот я уже сказал, о чернобыльцах, и, естественно, законы по мирному урегулированию на Донбассе в рамках развития Минских соглашений. Наша фракция подала соответствующее постановление и законопроекты, которые дают возможность политически урегулировать этот процесс. У «Батьківщині» теж мають свої пропозиції. Тут одразу вимагають навести лати з тарифами. Є ще питання, які дуже важливі. Ви чудово знаєте, що це є в параметрах бюджету. Це ціна на газ. У провладній фракції обіцяють, суми в платіжках вже у вересні зменшаться. Ціна газу для населення у вересні місяці буде знижена приблизно на 115 гривень за 1000 метрів кубічних. Таким чином, за останні 5 місяців зниження ціни газу для населення складає вже близько 30%. Окрім того, зараз іде робота про пониження тарифів на електроенергію для непобутових споживачів. І є сподівання, є шанси, що з 1 жовтня тарифи на електроенергію для таких непобутових споживачів будуть знижені ще на 10 копійок. Аби підвищити власну працездатність, обранці планують внести зміни до регламенту, а ще ухвалити антикорупційні ініціативи, зокрема ті, що стосуються перейменування відомства, чищення від недобросовісних прокурорів і ліквідації військових прокуратур та надання НАБУ і ДБР права на прослуховування. Хочуть узятися і за ринок землі. В опозиції також закликають колег розібратися із ситуацією на коло телеканалу «Ньюзван» і нападами на журналістів інших ЗМІ, які останнім часом почастішали. Це стосується
і Олега Решетняка, кореспондента 112 каналу. Ця подія відбулася в Харківській області 28 серпня. 29 серпня був напад на Стаха в Чернігові, це блогер. На Качура був напад 1 вересня. Поліцію на ім'я міністра внутрішніх справ буде відповідне звернення комітету. Це питання ми обговоримо на засіданні комітету. А вже завтра обговорюватимуть питання про використання ядерної енергії та штрафів за перевантажені фури. А ще доукомплектація парламентських комітетів. Олена Зоріна, Богдан Саврудський, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Володимир Зеленський 23 вересня відвідає Сполучені Штати Америки. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Президент планує взяти участь у засіданні Генасамблеї ООН і також домовитися про зустріч із Дональдом Трампом. Дата можливих переговорів глав держав стане відома найближчим часом. Принаймні, так запевняє Пристайко. В Офісі президента України сподіваються на іще один обмін полоненими до кінця цього року. Про це розповів помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, необхідно зробити усе максимально швидко. Раніше український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, що загалом у списках на обмін 150 громадян України. 35 звільнених – це лише перша група. Я нагадаю, радник американського президента Джон Болтон заявив, що Вашингтон очікує від Москви повернення іще й інших українських політв'язнів вже найближчого часу. Усі полонені зараз перебувають, що повернулися на в Україну, перебувають у Феофані, їх обстежують і надають медичну допомогу. Головний лікар Ігор Семенів розповів, що пацієнтів у вкрай тяжкому стані немає. Але Станіслава Клиха перевели до військового шпиталю, мовляв, йому потрібне спеціалізоване лікування, якого у Феофані не надають. Я нагадаю, що ще у 2016 році правозахисники стверджували, що у Клиха, якого утримували у російському СІЗО, численні проблеми зі здоров'ям через тортури під час затримання та проведення слідства. Бойовики на Донбасі і далі використовують заборонені мінськом калібри. Сьогодні били по українських позиціях 4 рази. Із важких мінометів гатили поблизу окупованої Горлівки. Нарешті напрямків у хід йшли гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. Найбільше дісталося бійцям у районах Водяного, Новотроїцького та Одівки. Попри це, наші військові дотримуються режиму припинення вогню. Так запевняють у штабі об'єднаних сил. Депутат без мандата. Виборчі баталії тривають у 198-му окрузі у Смілі. На позачергових виборах до парламенту переможцем там оголосили Сергія Рудика, але нардеп не може повноцінно працювати. Чому, розкаже Даніїл Снісар. Ми використали виборчі бюлетені. Ось так під пильним наглядом поліції у підвалі Смілянської міськради представники Центрвиборчкому вилучають документацію по одномандатному округу. Серед майже 200 протоколів з дільниць 198-му окружкому ЦВК цікавить лише 21. Саме через них вибори на цьому окрузі все ніяк не можуть закінчитись. Один з аутсайдерів перегонів вже місяць через суди домагається перерахунку голосів на цих дільницях. Оскільки виборчий процес завершений і повноваження окружної дільничних виборчих комісій відповідно припинилися, може виникнути необхідність проведення певних дій з виборчою документацією. Якщо буде прийнято рішення, судове рішення або роз'яснення, буде здійснено повторний перерахунок. Якщо ні, Центральна виборча комісія передасть їх на архівне зберігання. Заяву ЦВК про роз'яснення розглядали сьогодні в касаційному адмінсуді столиці. У ній Центрвиборчком просив служителів ФЕМІДи розтлумачити, у який спосіб має бути здійснений перерахунок голосів у 198-му окрузі. Хто саме повинен провести повторний підрахунок та розглянути заяви, в цьому є питання. Чи це повинна бути Центральна виборча комісія самостійно, безпосередньо? Чи це має відбутися шляхом взяття на себе повноважень окружної виборчої комісії? Ми просимо, щоб не було у нас різних трактувань, міркувань, і щоб такого не було правового колапсу чи
конкуренція судових рішень, по суті, роз'яснити, а це і є один із варіантів дій ЦВК, яке просить, щоб воно було у відповідності до вже склавшоїся судової практики. Заяву ЦВК колегія все ж не задовольнила. Мовляв, відповідальність за увесь виборчий процес несе саме Центральна виборча комісія. Тож там мають на власний розсуд визначити процедуру перерахунку. Це питання вже буде вирішуватися самостійно цивільною Центральною виборчою комісією. Тому ми сподіваємося на фахове та законне прийняття рішень Центральної виборчої комісії та оголошення кандидата в народні депутати України Рудика Сергія Ярославовича, переможців перегонів на 198-му окрузі. Це 48-е засідання всіх адміністративних судів, які обговорювали і виносили якісь рішення по питанню програвши представник влади проти Сергія Рудика. Але метаморфоза всієї цієї історії полягає в тому, що оскаржується не перемога Рудика, не різниця в голосах, яка складає, нагадаю, телеглядачам 1015 голосів, а оскаржується процедурні питання, пов'язані з роботою спочатку окружної виборчої комісії, а тепер уже Центральної виборчої комісії, яка, знову ж таки, нагадаю, двічі оголошувала мене переможцем. Голоси на частині дільницю Смілі вже перераховували. Тоді перемогу Сергія Рудика підтвердили повторно. Нардеп навіть встиг скласти присягу. Втім, через дії провладного кандидата, який вибори програв, розпочати роботу у сесійній залі обранець не може. Я це розцінюю виключно з метою затягнути визнання мене переможцем, що їм вдалося, тому що мені, ви бачите, незважаючи на прийняття мною присяги, досі повноцінно я не можу виконувати свої депутатські обов'язки, тому що в мене немає ні картки для голосування, ні для постійного посвідчення. Але коли ж це має закінчитися? Сподіваюся, що це буде сьогодні крапка поставлена Великою палатою. У ці хвилини Велика палата суддів розглядає питання про законність перерахунку голосів на дільницях. Оголосити остаточне рішення судді мають протягом двох діб. Даніл Снісар, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер». Створити тимчасову слідчу комісію для аналізу роботи «Нафтогазу» та встановлення справедливих тарифів. Цього вимагає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, собівартість видобутку українського газу становить не більше, ніж 2,5 гривні за куб. Тож нинішня ціна для побутових споживачів, на його думку, не виправдана. І також Каплін заявляє, що «Нафтогаз» завищує тарифи навмисно. Сьогодні відкривається можливість зруйнувати корупційну прокладку у вигляді «Нафтогазу», яка забирає левову частку доходів для обслуговування кредитів Міжнародного валютного фонду. І сьогодні наступним кроком має бути створення другої тимчасової слідчої комісії, аби розслідувати, як всі попередні режими витрачали гроші Міжнародного валютного фонду на реформи в Україні. І за що ми повинні віддавати у цьому році кожну третю копійку зароблені простими людьми, державою України. Профспілки пропонують об'єднати свої зусилля для того, щоб напрацювати текст такого ТСК. З залученням опозиції, повноцінним залученням опозиції. Мешканців харківського модульного містечка для переселенців змушують його покинути, так заявляють самі пожильці. Привід – це проведення технічної експертизи. А що відбувається насправді, з'ясувала Світлана Шекера. Світлана Козлова у 2015-му переїхала до Харкова зі Жданівки Донецької області. Показує свій скромний побут у пластиковому модулі, де живе з чоловіком, двома дітьми та матір'ю. От на даний момент у нас ось такі умови. Муж тут все позамазав на всякий случай. Да, утеплили, проработали проти грибків на всякий случай, тому що, ну, мало ли сирость чи що. Сьогодні родині треба терміново перебратися до іншого будиночка, за графіком, який склала адміністрація модульного містечка. Я спочатку переїжджаю до 9.3, до 5.9. Потім я переїжджаю в 10.3 до 15.9. І я там остаюсь. Перебиратися треба у сусідній модулі з усіма речами і меблями. Двічі. Ось у такі умови. Зламані меблі та несправна сантехніка. Вентилей на кранах немає. А в состоянні, ну ви бачите, в якому состоянні зараз цей бойлер. Незвісно ще, що, ну от теж немає вентиля. Я не знаю, як тут працює ця душова. Незвісно, що тут ще з електричеством. Зранку обурені люди прийшли до адміністрації містечка. Начальник управління пояснює, переселення необхідне, щоб зробити технічну експертизу модулів. Пластикові будиночки, які німецькі благодійники поставили майже 5 років тому, вже відслужили свій термін. Тож поки з переселенцями не подовжують договори на проживання. Ми вирішили провести перевірку електрики, ми вирішили провести санітарну обробку від гризунів.
в том числе от тараканов и так далее, понимаете? Это комплексно, в том числе и пожарники, и санэпидстанция и так далее. Люди пропонують компромісні варіанти. Чтобы в нашем присутствии мы дадим доступ ко всему. Вещи выносить не будем на день, на два. Мы можем съехать, но вещи пускай остаются в модуле. Мы звонили независимым экспертам и в Киев, и в Харьков. Они сказали четко, однозначно, для того, чтобы сделать эту экспертизу электрическую, нужен доступ к розеткам, ну, электрическим сетям. Мы готовы предоставить этот доступ. І нічого нікуди не треба виселяти, нікуди не треба по два рази переселяти. Та адміністрація на це не пристає. Люди впевнені, таким чином їх просто змушують виїжджати з модульного містечка. Кожен день давять і говорять, ви ищите жилье, їдьте в свою, там у вас закончилась війна, їдьте в свою ДНР. Делайте, що хочете, но з'їжджайте відсюди. Ми думаємо, що їм потрібна земля. И нас хотят по-любому отсюда выдавить. Это уже три, это длится уже два месяца. Вот это прессинг, прессинг, прессинг. Люди нервы сдают. 90% людей, що живуть у модульному містечку, так звані соціально незахищені верстви, інваліди та багатодітні родини. Орендувати квартиру у Харкові їм не по кишені, тож дехто наважується на ризик і повертається до покинутих домівок на окуповану територію. Чотири родини вже виїхали. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Миші на голову, а ще грибок, холод та зарплата у 1900 гривень. У таких умовах працюють листоноші одного із відділень Укрпошти на Львівщині. Про все розкаже Христина Гашенко. Облуплена штукатурка, вирвана розетка та грибок на стінах – це інтер'єр невеличкого відділення Укрпошти селища Запитів на Львівщині. В кімнаті на кілька квадратних метрів посилки, документи та товар на продаж. Сидимо, чим бац, на голову. Ми думаємо, що таке, поверталися з дівчатами, задня тут ми ще попадали нам на голову. Зимою тут взагалі сиро, холодно, тому що там чуть-чуть нас підігріє. А ще рахуйте, ми тут намерзнемося раз, а село йдеш холодно другий раз. А ще родзинка інтер'єру, двері з чималою дірою. Кілька місяців тому відділення намагалися пограбувати. Відтоді двері так і не полагодили. Таких приміщень в області більше немає, каже водій вантажівки, який розвозить пошту. Нема всіх однакових. Різному, по-різному є краще, є гірше. Гірше, ніж цього, нема. Працювати в таких умовах та ще й за 1900 гривень, а це півставки, люди відмовляються, розповідає керівник відділення, котра ще й розносить листи. Ще я звільнюся, відділення закриється повністю. Тому що наразі нема таких людей, які би хотіли, от і мають можливість йти сюди. Місцеві селищні раді кажуть, могли б допомогти відремонтувати приміщення, втім лише за однієї умови. Якщо потрібна буде якась допомога з бюджету, то це треба розглядати, чи ми це зможемо зробити. А якщо треба так, робочою силою, чи йти звертатися десь до підприємців, ми можемо і такі питання розглядати. Але нам потрібно, щоб була їхня, щоб вони почали робити, а ми їм допомагаємо. Відремонтувати уже найближчими днями обіцяє керівник Укрпошти Львівщини Микола Ростов. Із 693 відділень на Львівщині на цей рік запланували оновити 52. Каже, гроші є, а ось чи підвищить зарплату працівникам, інформації немає. Звітують, цього року її вже піднімали двічі – по 6%. А от скільки отримує керівник Укрпошти Львівщини, Микола Ростов говорити не хоче. Яка зарплата у вас? Ну, в мене я декларацію даю, будь ласка, можете подивитися. Ну, зарплата, як мене оцінюють, скільки мені платять. Відповідно до декларації Ростова, його роботу у 2017 році на посаді директора Укрпошти у Львівській області оцінили в 952 617 гривень. Тобто у місяць керівник обласного державного підприємства отримав майже 80 тисяч гривень. Щоб високі зарплати були не лише у керівників, а й в листонош, треба реформувати підприємство, вважає фінансовий аналітик Олексій Кущ. Єдиний путь, та, на мою взгляд, це об'єднання якраз почти Ощадбанка в єдиний український государственний почтовий банк. В таком случае этот объект он был бы интересен для инвесторов. Пока это только концепция, которая как бы есть у экспертов, но они не реализовываются в государственных каких-то программах. То есть на уровне государства пока нет желания раскручивать и капитализировать Укрпочту. Робкие попытки Укрпочты получить банковскую лицензию, они были заблокированы со стороны Национального банка. Допоки аналитики говорят про реформы, керівник Укрпошти Львівщини звітує про успішність та прибутковість підприємства. Втім, коли позитивні кроки відчують листоноші, невідомо. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, Юлія Жешко. Подробиці телеканал Інтер Львів. В Україні пересихають та міліють річки. Головними причинами експерти вважають глобальні зміни клімату та вплив людини. А от жителі Сосниці на Чернігівщині взялися зарадити екологічному лику. Як бачила Анастасія Старовойт.
Зачарована Десна, такою її бачив Довженко в рідній Сосниці, і такою завдяки йому побачив цю річку весь світ. Канат у нас блиск. Для місцевих жителів тут майже все лишається незмінним. Окрім річки, щороку кліматичні та екологічні чинники нещадно нищать у ній все живе. Саме з Десни використовує воду весь Київ, так що, але саме ми стараємося нібито берегти нашу Десну, а в Києві не дуже хочуть її берегти. Я хочу звернути увагу на ті будівлі, які построєні на берегах Дніпра, берегах Десни, насипають, штучно затримують воду, штучно скидають, коли не потрібно її скидати. Ми живемо сьогодні, але живуть ще й завтра. Рятувати річку в Сосниці вирішили нестандартно, розвагами, через дослід, лекції та спорт вчать молоде покоління шанувати і берегти природу. На старт! Увага! Фахівці стверджують, не обов'язково бути великим промисловим містом, щоб рівень хімікатів у воді перевищував норму у десятки разів. За розміщенням продуктивних сил в Чернігівській області немає такої великої промисловості, яка б могла пряме забруднення чинити. Але агресивне сільське господарство, а ми знаємо, що зараз без хімічних добрив, пестицидів, гербіцидів практично не справляється сільське господарство. Це є основний чинник забруднення. Як наслідок, не лише погіршується стан води, а й зникає риба з неї. Раніше в акваторії Десни налічувалося понад 35 видів риб. Нині ж деякі з них лише на малюнку. Кількість риби на даний час в річці Десна поменшила, ніж було раніше. Дуже багато видів риби коропових. Це карась, лящ, білизна, хищних видів риби також є. Судак, щука налічуються. Щоб зберегти те, що лишилося, місцеві карають штрафами браконьєрів та регулярно зариблюють водойму. До Дня Десни найбільша річка Лівобережної України у якості подарунка отримає майже 5 тонн мальків, карпів і амурів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». У новий навчальний рік зі старими проблемами. Школа у селі на Херсонщині постраждала під час буревію ще у червні, але ремонту так і не побачила. Що заважало відновити покрівлю, дізналася Марина Михайловська. Тут ми посчитали 800 шиферів. Дах козачала гірської школи більше нагадує решето. Шифер та перекриття зруйнувала негода. Буревій пронісся Херсонщиною на початку літа. Це весь полопан, він потріскався, полопався. Того, що його підривало вітром, ураганом, коли залетів, тут такий ураган був, що це страшно було, дуже страшно. Дуже страшно, там дощ йшов, дерева ламало, все це трощило. Страшно було дивитися. Весь шифер підняти. Весь ці гвозді все попідривано. Директор каже, в одному з корпусів зруйнована третина покрівлі. У перший день почало рвати оцей новий шифер. Він летів, і оці вікна всі були побиті. На горішньому поверсі розташовані актова зала, бібліотека та класи. Особливо негода пошкодила кабінет української мови. Наслідки літніх дощів ліквідовували батьки та техперсонал. Бік класу дуже затік. Спочатку це не було так видно, але коли ми прийшли вже на роботу, вийшли з відпусток, весь бік буквально затік водою до самого майже низу і вкрився цвілюкою, яка смерділа так, що дітям неможливо було б тут вчитися. Перший, другий поверх там в нормальному стані. Третій поверх, якщо йде осінь, зима, не дай Бог дощ, то ми ж прекрасно розуміємо, що ці всі опади будуть падати з третього поверха на другий, відповідно на перший. І діти будуть вчитися під зонтиками, тобто школа не накрита. А от в районному управлінні освіти вважають, зруйнований дах навчанню не завада. Жодного заключення ніхто з жодної служб не приймали рішення про надання статусу цієї школі аварійною.
прийняли рішення про те, що оцей поверх, там, де він постраждав, якісь є затікання, ми їх вилучили з навчального процесу. Районні чиновники вже розробили план капітального ремонту. Наразі його вивчають експерти. Коли проект затвердять у Херсоні, а потім ще й в Києві, невідомо. На відновлення потрібно 6 мільйонів гривень. Є лише третина. Відремонтувати покрівлю обіцяють до зими. До того часу класи з третього поверху перенесуть нижче, до вільних приміщень. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область. Дрохобицький міжрайонний суд арештував зруйнований будинок, що обвалився 28 серпня. Тепер мешканцям уцілілих квартир не можна заходити у помешкання. Будівлю огородили стрічкою та заварили вхідні двері. Без даху над головою залишаються десятки сімей. Частина з них живе у родичів, декілька у місцевому гуртожитку. Куди повертатися людям – досі невідомо. Зі Львівського обласного бюджету постраждалим виділили загалом 1 300 000 гривень. По 100 тисяч отримають родини загиблих, по 75 та 50 тисяч – сім'ї постраждалих. Я нагадаю, під час обвалу під'їзда загинуло 8 людей. Серед них дитина, 7 зазнали травм. І за крок від трагедії мешканці двоповерхівки у Черкасах. Вони вже півроку живуть, боячись обвалу. Торік, восени, під час ремонту тепломережі, вода підмила фундамент цього будинку. Проте комунальники запевняють, що невинні. У ситуації розбирався Станіслав Кухарчук. Олександр із Сумом показує свою колись затишну квартиру. На очах вона перетворюється на руїну. Влітку планував провести косметичний ремонт, але стіни та стеля вкрилися дрібними тріщинами. І з кожним днем стан тільки погіршується. Їх не було зовсім. І ось ці тріщини йдуть більш відніше, вони тут ширші, йдуть до саме дверей. І видно, що вони розширюються, коли ти це вночі. Якщо там просинаєшся, можна почути, що чутно, як тріщить. Просто тріщить. Подібна ситуація у всіх квартирах цієї старенької двоповерхівки. З весни будівля тріщить по швах. Фасад вже просів на кілька сантиметрів і от-от може завалитись. Коли тільки почалося, то ця тріщина була розміром десь ось така. І бачите тепер самі, бачите, наскільки вона розширюється, наскільки вона збільшилася. Причиною руйнування місцеві жителі вважають минулорічний ремонт теплових мереж, що проходять під будинком. З жовтня по лютий місцеве підприємство «Теплокомуненерго» міняло тут труби. Люди кажуть, у комунальників стався порив і вода вимила землю з-під фундаменту. Чиновники нічим не зарадили, лише надіслали комісію. 2 місяці гаряча вода затікала під фундамент нашого дому. Вони зафіксували, що відбулося сув, вони зафіксували, що порив, вони зафіксували, оці поставили маяки. На цьому все. Щоправда, причин руйнування комісія так і не встановила. Комунальники ж своєї вини в тому, що сталося, не бачать. Керівник теплокомуненерго запевняє, виконували лише зовнішні роботи. Був порив, роботи виконувала Придніпровська СУП. Ми до того пориву ніякого відношення не маємо. Зовнішні роботи до стіни дома виконувалися, виконані. Там нова мережа. Так звані СУБи, комунальні служби утримання будинків, мерія скоротила ще на початку цього літа. Нині цим займається приватна компанія. У міськвиконкомі кажуть, офіційно невідомо, яке комунальне підприємство винне у руйнуванні. Тому грошей на ремонт будинку виділити поки не можуть. Взагалі потрібно встановити, чи будинок придатний до ремонту. А що він придатний до ремонту, дійсно вважаю правильно виносити на наступний бюджетний рік кошти закладати на теплокомуненерго, для того, щоб вони провели ці ремонтні роботи, усунули свої. Немає гарантії того, що депутати підтримують. Щоб встановити причини руйнування, чиновники радять мешканцям замовити і оплатити експертизу. А потім із її висновками звертатись до міськради або подавати судовий позов на комунальників. Щоправда, часу на це у людей вже немає. Через місяць у Черкасах стартує опалювальний сезон. І якщо у мережі теплокомуненерго станеться черговий порив, старенький будинок може просто завалитись. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер» Черкаси.
Хто кого? У Великій Британії триває боротьба між парламентом та урядом. Депутати зобов'язали прем'єра просити відстрочки Брекзиту у Брюсселі, та Борис Джонсон шукає шляхи, щоб цього уникнути. Як збирається обійти закон, розкаже Світлана Чернецька. Залишилося тільки отримати підпис її величності, і закон набере чинності. Тоді вже Борису Джонсонові не викрутитися. Доведеться коритися депутатам. Ті відряджають його до Брюсселя просити відтермінувати Брекзит. Втім, уряд не здається і досі сподівається перехитрити парламент. Звісно, уряд завжди діятиме за законом, це очевидно. Втім, наші плани зараз доволі ретельно вивчити, чого саме цей закон вимагає, а чого ні. А це не лише легально, а й відповідально. Новий уряд вже відомий тим, що може використовувати закон, керуючись не зовсім чистими мотивами. Так сталося із зупинкою роботи парламенту. Борис Джонсон вирішив закрити нинішню сесію. І це цілком законно. А от оголошення перерви на 5 тижнів замість 5 днів – дуже сумнівне рішення. Адже депутатів усувають від роботи за півтора місяця до Брекзиту. Я нітрохи не довіряю прем'єрові і не думаю, що є ті, хто йому довіряє. Наш прем'єр-міністр їздить країною і заявляє, що не підкорятиметься закону. Це нечувано. Ліпше лежатиме мертвий у ямі, аніж проситиме відтермінування, каже прем'єр. Тож і шукає шляхи обійти закон. Серед них – скоритися волі парламенту і надіслати листа Брюсселю. Але потім навздогін іще одного – з поясненням, що уряд не хоче відкладати Брекзит і що сили саботуватиме роботу ЄС. Серед можливих варіантів – скоритися волі парламенту та надіслати Брюсселю листа із проханням про перенесення дати Брекзиту. Утім, навздогін надіслати іще одного листа із поясненням, що уряд цього не хоче. За таких умов Брюсселю не залишиться нічого іншого, ніж відмовити у наданні відстрочки. І розлучення відбудеться, як і заплановано – 31 жовтня. І ще один варіант – попросити одну із європейських країн заветувати перенесення дати виходу. Якщо уряд не виконає букви закону, ми підемо до суду. Єдиний інший вихід – це якщо прем'єр подасть у відставку, адже в такому разі йому не треба буде виконувати зобов'язання, покладені на нього. Опозиція погрожує не лише судами, але й імпічментом. У прем'єра ж є місяць, щоб остаточно визначитися зі стратегією. Він наполягає, все ще сподівається досягти нової угоди з Брюсселем. Утім, шанси на це дуже примарні. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Запровадити спеціальний податок на джипи, підвищити ціни на запаркування або взагалі обмежити рух габаритних автівок у містах. Такі пропозиції обговорюють у Німеччині. Після чого виникла ця дискусія, знає Тетяна Логунова. На перехресті в самому центрі Берліна багато квітів та свічок. Саме тут кілька днів тому сталася жахлива аварія. Позашляховик, який мчав на великій швидкості, несподівано вилетів на тротуар і врізався в людей. Загинули четверо пішоходів, серед них маленька дитина. Водій авто та його пасажири тяжко травмовані і зараз у лікарні. Причину ДТП поліція ще не встановила. Втім, слідчі вважають, що водієві стало зле за кермом. У чоловіка найімовірніше прихопило серце і він не впорався з керуванням. Уже розпочато кримінальне провадження за статтею «Вбивство через необережність». Поки поліція розслідує причини ДТП, деякі політики закликають обмежити рух позашляховиків у містах. Представники партії «Зелених» уже заявили, великогабаритним машинам, які схожі на танки, не місце на вулицях. Мовляв, вони становлять більшу небезпеку для інших учасників руху, передусім для велосипедистів, і займають багато місця на стоянці. Ідей у зелених політиків декілька. Одні пропонують чітко обмежити габарити автівок, яким буде дозволено пересуватися містом. Інші хочуть запровадити додатковий дорожній збір для власників позашляховиків і підвищити для них ціну на паркування, щоб, обираючи машину, люди купували вигідніші в користуванні моделі.
Припинити випуск позашляховиків вимагають і екоактивісти. В них свій аргумент – захист клімату. Напередодні члени організації «Грінпіс» провели акцію протесту в порту німецького міста Бремерхафен, куди прибуло транспортне судно з позашляховиками. Вони обклеїли автівки написами «Вбивці клімату». Автоіндустрія повинна проявити відповідальність і відмовитися від позашляховиків та двигунів внутрішнього згорання. Не квапитися з обмеженнями та заборонами закликають представники інших партій. Натомість пропонують заохочувати людей купувати екологічніші та компактніші авто. Поки що це не дуже вдається. Статистика свідчить, що попит на позашляховики зростає. Лише цього року в Німеччині продано понад мільйон таких авто. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Європейці п'ють найбільше серед жителів планети. Такий висновок оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. Де саме пристрасть до келиха найсильніше, розкаже Олена Абрамович. Понад 2 пляшки вина на тиждень. Стільки алкоголю у середньому вживають у країнах ЄС, а також у Норвегії та Швейцарії, які не входять до Союзу. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, з часів останнього дослідження 2010 року пити менше європейці не стали. Це все ті ж 11 літрів чистого спирту за рік на кожного громадянина віком від 15 років. Випадки надмірного вживання алкоголю серед дорослого населення найбільш поширені в Німеччині, Люксембурзі, Чехії, Словенії та країнах Балтії, в той час як у середземноморських країнах це трапляється рідко. На першому місці у європейців пиво, а далі вино і вже потім щось міцніше. Чоловіки, до речі, випивають у четверо більше за жінок. І що старше люди, то більша різниця. Після 65 років особливо пристрасними до алкоголю залишається половина чоловіків і усього 15% жінок. Тим часом зелений змій забирає у 10 більше життів, ніж, наприклад, автомобільні аварії, звітують дослідники. У 2016 році в ЄС через хвороби, пов'язані з вживанням алкоголю, померли 290 тисяч людей. Зменшення шкоди, пов'язаної з алкоголем, вимагає впровадження ефективної та рішучої політики, зокрема прийняття маркетингового контролю, зменшення доступу до алкоголю та використання оподаткування для впливу на споживання. І поки ВООЗ закликає заборонити рекламу спиртних напоїв, європейці продовжують культивувати алкоголь. У бельгійців, наприклад, вшанування пива стає ледь не національним святом з урочистостями та маскарадом. Це найкраще пиво у світі, яке більш за все поважає якість та ноу-хау пивоварів і всю історію пива. А гордістю німців є масштабне пивне свято «Октоберфест». І лише ним не обмежуються. Алкоголь у країні буває і частиною спорту, як от на пивному забігу в Берліні. За кожне коло треба випивати пляшку. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нашестя електробайків у Баварських Альпах. Дедалі більше туристів підкорюють вершини на роверах з електричним мотором. А прихильники піших прогулянок оголосили велосипедистам війну. Чому не можуть поділити гори, з'ясувала Анна Філь. 2 колеса замість своїх 2. Роберт і Урсула задоволення від піших прогулянок проміняли на катання з вітерцем. Верхи на електровелосипеді кілометровий схил підкорюють за якихось півгодини. От тільки дорогою зустрічають осудливі погляди піших туристів. Перше, на що звертають увагу піші туристи, коли ми проїжджаємо повз, чи є на двоколісному двигун. Якщо так, дивляться зневажливо. Електробайки вони не поважають. Велосипедистів не просто засуджують, з ними вже навіть борються. Прихильники традиційного альпінізму скаржаться чиновникам і журналістам. Мовляв, байки просто збивають пішоходів з ніг, а розминутися на гірських стежках ніде. Занепокоєні й екологи, адже що простіше піднятися на гору, то більше охочих. А це вже загроза для незайманих альпійських луг. Велосипедисти дістаються вже в такі місця, куди раніше можна було піднятися, лише доклавши величезних зусиль. У цьому й проблема. Від навали туристів потерпають найвіддаленіші куточки гір. Протистояння спалахнуло через справжній бум електробайків. Лише торік німці придбали 1 мільйон велосипедів, оснащених двигунами. Попит дуже високий. У нас майже нема конкурентів, а спробувати хочуть усі. І місцеві, і туристи.
особистий. Декому просто цікаво, як це – кататися на електророверах. Щоб примирити велосипедистів і пішоходів, влада Баварії планує розробити окремі маршрути для двоколісного транспорту. Утім, хто стежитиме за дотриманням правил високогірного руху, не визначили. Анна Фільн, телеканал «Інтер». Екологічне рукоділля. У Польщі волонтери виготовляють сумки для покупок із домашнього секонд-хенду. У хід ідуть і штори, і скатертини. Як це допомагає зробити планету чистішою? Дивіться далі. Мережевні фіранки можуть не лише прикрасити вікна, а й допомогти врятувати світ. Так вважають благодійники у польському містечку Катовіце. Кілька волонтерів організували тут швейну майстерню, де перетворюють старі штори на багаторазові пакети для шопінгу. Кожен із нас використовує близько 400 пластикових пакетів щорічно. Ми не усвідомлюємо, наскільки це багато. Сьогодні в магазині я бачила, як жінка загорнула в целофан лише одне яблуко. Це зводить мене з розуму. Ми користуємося пластиком лише декілька хвилин, а розкладається він аж за 500 років. Нещодавно підводні дослідники виявили сміття аж на дні Маріанської западини на глибині 11 кілометрів. В ООН підтверджують, з 300 тонн пластику, що виробляють на планеті щорічно, 8 мільйонів потрапляють у моря і океани. Через це страждають флора і фауна. Деякі види поступово вимирають. Тому країни поступово відмовляються від шкідливих матеріалів. У Євросоюзі заборона на пластик набуде чинності у 2021 році. А в цій польській майстерні робота кипить уже зараз. У мене вдома було кілька зайвих штор. Коли дізналася, що з них можуть виготовити сумки для покупок, то одразу ж прийшла допомогти. Анна зізнається, шити не вміє, навчилася вже тут, у майстерні. З першого разу вийшло не ідеально, але захоплює навіть сам процес. Долучаються до нього і діти. Тепер у нас вдома немає пластику. За день волонтери встигають пошити до 5 сумок. Продають їх у роздрібних магазинах, що також належать благодійному фонду. Оригінальному товару покупці радіють. Я переконана, що таких екологічних товарів має бути більше. У супермаркетах, у магазинах одягу, бутиках. Чи це сумки зшиті з фіранок, чи щось інше. Я палко підтримую такі ініціативи. Поки що благодійний фонд продає свої сумки у 2 магазинах. Утім, кажуть, у майбутньому виробництво можуть розширити. Катерина Єрісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Як твіти Трампа впливають на ринок цінних паперів та чому британка вийшла заміж за деревом? Про це та інше у нашому огляді. Всесильні твіти Трампа. Видання Bloomberg з'ясувало, як активність президента США у соцмережах впливає на дохідність державних облігацій. І навіть створили спеціальний індекс. У дні, коли Трамп часто твітить, вартість держоблігацій падає і навпаки. Особливо на ринок впливають повідомлення зі словами «Китай», «Мільярд», «Товари», «Демократи» та «Великий». Свято вийшло з-під контролю. На Шрі-Ланці під час вуличного фестивалю слони атакували людей. Інцидент стався цими вихідними, коли танцюристи, музиканти та вершники на святково вбраних слонах прямували від храму вулицями міста. Два велетні, що брали участь у процесі, зненацька кинулися на людей. Через що 17 осіб постраждали, усіх доправили до лікарні. 1500 людей загинули через сильну спеку у Франції. Такі дані оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. У червні та липні в країні зафіксували рекордну температуру. Подекуди термометри перетнули позначку 45 градусів. Більшість померлих – люди віком за 75. Серед загиблих також діти. Водночас у міністерстві зазначили, що цьогоріч жертв загалом майже в 10 разів менше, ніж улітку 2003-го. Тоді через спеку померло близько 15 тисяч людей. Аніматори з самого Діснейленду завітали на день народження 7-річного американця з міста Джексонвіль, що у Флориді. Хлопчик мріяв провести цей день у найвідомішому парку розваг і понад рік збирав на це гроші. Однак віддав усе до центру допомоги, коли на США насунувся ураган Доріан. І в його місто прибули сотні людей, евакуйованих з узбережжя. Малий купував для них хот-доги та напої. За це компанія Дісней подарувала малому та його сім'ї путівку в омріяний парк розваг. Краса не має обмежень. 9-річна британська модель Дейзі Деметре на протезах дефілювала під час тижня моди в Нью-Йорку. Дівчинка народилася з фібулярною гемімелією. Це хвороба, коли у нозі відсутня частина або уся мала гомілкова кістка, що й призвело до ампутації. Дейзі давно співпрацює з модними брендами, і батьки цю ідею підтримують, щоб інші люди з інвалідністю брали з неї приклад.
Єгипет відкриває туристам нові принади. У Луксорі відреставрували дві давні гробниці. Вік поховань 3,5 тисячі років. Стіни вкриті яскравими та чіткими малюнками. В залах можна побачити унікальні експонати. У перший день роботи відреставрований комплекс відвідали сотні людей. Заміж за дерево. Незвичного нареченого підібрала собі 34-річна британка Кейт Каннінгем. Вона зіграла весілля в парку неподалік Ліверпуля, де росте обране нею дерево. Таке рішення неабияк здивувало рідних Кейт. Однак наречена пояснює, що її шлюб має символічне значення. У такий спосіб жінка виступає проти прокладання нової дороги через парк і хоче привернути до проблеми увагу громадськості. Цінний врожай зібрали фермери з французького міста Варей. Вони викопали 14 тисяч монет, деякі з них виготовлені у 13 столітті. Срібні та мідні диски трималися в землі однією грудкою, яка згодом розпалася на дрібні елементи. Скарб знайшли ще 5 років тому і передали на оцінку фахівцям. Точна вартість монет не встановлена, однак вони можуть вплинути на вартість стародавніх монет. Це всі новини на сьогодні. Вдалого тижня. Побачимось завтра.